Маточка італійка Мінісота. Це з Америки матка. Десь виведена від матки з Америки. Італійка Мінісота. Ось така вона. Така вона на картинці. Вона вже засіяла пару рамочок. Засів тут видно, може буде. Кругленький, сплошний. Зимній засів, осінній засів, такі кружочки на рамках. Це поки що все, що можу показати. Прийняла її воспіталка. Тут змішана пчела, бакфаст і карніка, все подряд тут. Тобто це воспіталка. Ну, її прийняли, цю маточку, і от вона тут уже хазяйничає. Італійка Мінісота. Така вона темного апельсинового цвета, але чорненька жопка. Чуть-чуть чорненьких колец є. Засів сплошний. По кругу почала розсіватися, і так от на рамочках кружочки. Засіва. Ну, на дановські рамки, то есть ось, ось такий от засів приблизно круг. По рамкам би.